Ужгород вливається у всеукраїнську спільноту підприємців, яка об'єднує сьогодні майже пів тисячі представників різних сфер бізнесу у 9 містах України. Головна мета цієї спільноти – обмін досвідом. Наша задача – зробити так, щоб українські підприємці становились більш великими на світовому ринку, на всіх континентах. В кожному місті є цінностні підприємці. Ті підприємці, яким важливі такі цінності, як чесність, довіра, відкритість, взаємопомощ, взаємоуваження. У рамках співпраці підприємці зможуть знайти ментора чи наставника і значно швидше розвивати свій бізнес та вийти на нові ринки збуту продукції. Це дає можливість кооперації і налагодження зв'язків не тільки всередині Закарпаття, а й міжрегіональних. Вирішується дуже широкий спектр питань, і це, звичайно, плюс, тому що дозволяє бізнесу розвиватися швидше. А всі ми з вами розуміємо, що бізнес – це робочі місця, це розвиток економіки, це збільшення валового внутрішнього продукту України і добробут всіх українців в цілому. Всеукраїнська бізнес-спільнота представлена у Києві, Дніпрі, Харкові, Миколаєві, Запоріжжі, Херсоні, Одесі, Львові та Івано-Франківську. Ужгород став 10-м ювілейним містом. Тут є абсолютно різні бізнеси, тому потенціал огромний. Я вважаю, що ми ще не представляємо навіть, який потенціал, тому що ми відкрились тільки во Львові, а в Івано-Франківську в декабрі. І Ужгород – це абсолютна загадка для нас. Всеукраїнська спільнота відтепер буде проводити для закарпатських підприємців регулярні зустрічі, візити до успішних компаній та готуватиме бізнесменів до змін, які диктує час.